Карину? Карину? А, я ж зовсім забула. Тепер же ж я нова ведуча книгочея. Читати завжди модно, а надто, коли це робимо всі разом в програмі «Книгочей». До того ж, з нами цікавіше, оскільки тепер у нас з'явилися нові рубрики, нові дієві особи та нові, ще кращі подарунки. Тож дивіться та грайте разом з нами кожного понеділка о 17:00. Ось ще один момент. Наступного тижня граємо за творчістю запорізького поета Сергія Гараби. Тож з вас вірші, а з мене настрій.